В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2:37:19 книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу. І кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Послухайте ще одну притчу. В одного чоловіка було двоє синів. Молодший син сказав батькові: «Тату, я хочу узяти частину спадку, що мені належить». «Що ж, бери». Подався молодший син у далекий край. І витратив там усе своє майно. Тоді він найнявся пасти свиней. Навіть наймити мого батька мають удосталь хліба, а я тут помираю від голоду. «Отче, я провинився перед небом і перед тобою. Я більше не достойний зватися твоїм сином». «Швиденько несіть найкращий одяг, дайте йому перстень на руку і накривайте на стіл, будемо їсти і веселитися, бо син мій знайшовся». Так само й Отець наш Небесний радіє кожному грішнику, що кається. «Не може бути! Цього не може бути!» «Ти чого? Ми ж ще не дочитали!» «Слухай, ну, цей син, ця історія, коли це було? Може, це була дочка?» «Аню, мені потрібно зачиняти. Ти закінчила?» «Що? А, зараз іду. Куди я піду? Тато, я таке зробила. Він мені ніколи не пробачить. Ну, заспокойся. Розкажи, що трапилося? Знаєте, у тата новий ноутбук. Був ноутбук. Привіт! Клас! Це твій ноутбук? Ну, взагалі-то можна вважати, що мій. А музика в ньому є? Звичайно. А якісь ігри? Ну, давай швидше. Дивись уважніше. Клас! Тепер моя черга. Моя! Що я накоїла? Як я про це татові скажу? Аню, ти чому тут сидиш? Ходімо додому. Тату, твій ноутбук. Пробач, ти не будеш мене більше любити? Я можу на тебе сердитися, навіть кричати, але я завжди тебе любив і любитиму. Оце так історія. А знаєш, це ще не кінець. Не кінець? Ні, є ще один син, старший. То давай, читаймо далі. Наступного разу, вже ранок.